Ну що, плавненько з вечері ми перепригуємо на сніданок, правильно? Бобру я зварила вівсяночку, як мої маленькі попсічки. Зараз ми швидесенько... А нічого, що там паперовий рушничок? Лежить? Так. Ні. Нічого, що там паперовий рушничок? Робота, робота, клади мені кліброта! А що ти натискати? Power? А, ну тут ясно. Таймер. Таймер. А, вона так працює. Вона так працює, Аня. А що потрібно робити? Та ви йобнулись. Надо собі вже купляти. Ось такі вони плюси квартири. Там вже ми висимо. Тут у нас грязні вікна, але не переживайте, сьогодні ми їх вимиємо. Ви це бачили? У пупсика з якоїсь там кількості разів вийшло. Ти що? Ти що? Ти що? Ти що? Ти що? Ти що? Ану, сюди. Ану, а що таке? Міш. Так. І ти, пупсик. Коротше, маємо ось таке одне грязне вікно, але там із-за сітки, хрен її знає, як зняти. І хрен знає, як її помити оце з внутрішньої сторони. Це вже помити, а це, я не знаю, як недолуге. Коротше, ще сьогодні будемо прибирати оце все. Оце все потрібно ще сьогодні прибрати. Квіточки. А, квіточки потрібно полити, пупсик, бо вони вже там бідненькі. Скільки? Ой, ну пересадить то вже... Сьогодні буде нам тяжко. Пішліть, я вам квіточки покажу. Бачила моя мама квіточок і сказала: о боже, Віка, бігом, реанімуємо. Чого тут валяється потенція? Не знаю. Коротше, ось маємо такі квіточки. Вони вчора цілий день були на вулиці. Їх потрібно, я думаю, полити, бо якось, да? Їм вже дожді у нас немає, спека. Спека нереальна. Так що, блін, давай поливайся, дзюська. Робота, робота, куди виділи в рота? Зато квічка, бля! Я так її люблю. А так ми з пупсиком нічого, нічого, да, пупсик? Що, погано нагрілась? Купила кастрюльку собі таку гарну. Все в нас тут нормально, не переживайте. Ми тут, все в нас тут все нормально. Пупсик ось знімає. Та блін. Коротше, друзі, ми нарешті прибрали цю хату. Нарешті. Нарешті ми все вимили, все вичистили. Все-все, як мами вчили. Огляд наших апартаментів. Маємо ось такий чарівний український прапор, бо український прапор – то символ мужніх, сильних, гарних, сміливих, розумних людей. Пупсик. Наші вікна all inclusive. Полички. А, тут ще оце маленькі моментики залишились. Це просто взуття і все. Тут у нас наші магнітики. Це в нас з Ірландії. Це в нас Україна ненька. Олів'ю. Вікно помили. Все чітко. Чики-піки, чистота. Так що чекаємо в гості.
Тут у нас все взагалі лакшері. Тут у нас квіточки цвітуть, столики стоять. Маленький український прапорець прапорить. Гарна погода, супер. Бомба піка, пітарда, пікарда, пітурда. Так, там ми купили рамку, ми потім обов'язково, там буде наша фотографія. Тут ще трішки такий хаос, але ну, трішки пізніше. Головне, що ми вже тут все чисто. Так, наша ванна кімната. Пуньк. Тут у нас вже все. А, не все. Замочуються рулети, бо вони грязні. Надо було їх терміново. А, тут ще оце потрібно на місто, тут все повісити. Тут у нас мається наш гардеробик, наші друзяшки. Добре, що тут є оце, тому що дуже спекотно. Третій поверх, спекота, спекотна. Наша кроватка, наше віконце, все чекі-пікі. І сама Вікуська. Як бачите, робітники першого класу. Мій ёжик приїхав. Мені подзвонили з ветеринарки і сказали, що у мами пупіка живіт болить. Хто? Лікар. Головний лікар собачий. Так який живіт? Ну каже, там в животі. Щось заболіло. Це не в животі ж. Ну там. Він просто коли каже собачки, живіт болить. Живіт? Чому? Не знаю. Ну він такий собі лікар. Так на що він тобі телефонував взагалі? Ну, одного роботи немає. Всі собаки вилічив. Вилічились. Вилікували всі собаки. Повідпускали їх додому. На, бігом. Дійка. Це за тебе з'їм. Зараз на багажнику тебе в лікарні бігом. Він сказав, якщо вона воду не пила, то поїде в лікарню на 3 дні. На яких 3 дні? Я нічого такого не зробила. Навіщо в мене в лікарні на 3 дні? Сказав. Ні. Будеш сама. А ти сама сказала, що він поганий лікар. Будеш в тій палаті одномісній. Я вірю, що собаки немає, бо їх позабирали додому всіх. Вони всі пили водичку, слухались. Він сказав, ну молодці, бігом додому. Саме побігли. Ні, там мама і папа приїхали на машинах, вони такі вжух-вжух, позалітали, навіть двері не відкрили, тільки вікно, через вікно так вжух, і додому, голову висунули. Дуже щасливі. Так, да, так вони погналися додому, і там на траві зараз лежать, відпочивають. Тому що дуже гарно на траві. Да, зелено, вони поїсти її можуть. Поїдять трохи. Я також хочу. Так викатаються в травиці. Я також хочу. Вже під дерево покакали. Ну, поїли. Вони прибрали за собою. Ні, там ходить ота людина. Прибирає. Ну, мама і папа їх люди. А мене куди? Тебе сказали на ферму. Ти ж сказала в лікарню. Так, де коровки, бо ти як собачка слухатись не хочеш. А коровки тут? Я коровок тебе, бо коровки, кажуть, завжди найважчі пацієнти. Бо вони вредні. Кусаються. Коровки? Так, да, ти не бачила такого просто коровища. То побачиш. Сказав до вечора, якщо не вилікується, то завтра зранку на ферму. В Кутузовку. Що?
Да. Я выликуюсь. Ты давай. Завтра або на ферму, або на роликах. На роликах? Або на ферму? Я сказала, якщо ти на роликах не стаєш, то значить ти не вилікуєш. Я плачу. Ні, він сказав, буде плакати, получу. Я не плачу. Зараз получиш тоді, бо якщо побачиш, що плачеш, він сказав, зразу на балкон, і хай там сидить, плаче собі, поки не успокоїться. Я ж захворію ще сильніше. Сам сказав, так він лікар. Це такий канадський лікар? Так. Да. Називається... Каже, дуже гарний лікар. Дуже багато балакає. Дуже багато працює, сутками працює без вихідних. Виявляєш, на сутках 7 днів тиждень. Мені пізно. 24 години. Хоч скільки можна було б заробляти? 7 днів на тиждень працювати. Сутки. Поїхай, треба тобі щось розказати, виключаю. Моя якут завиїжджає. Пусик, ти що, блін, каванчик мій? Гарного дня, бабер. Дякую. Все. Уїхала. Моя якудза. Ну що, друзі, ми продовжуємо. Сьогоднішній мій день розпланований. Вчора я себе не дуже гарно почувала, тому майже нічого не робила. От такі справи. Коротше, ми шукаємо для мене велосипед і на маркетплейс. Знайшла об'яву, продається велик, тому сьогодні я буду їхати дивитися. На 11 у нас зустріч, зараз 8:30, я планую поїхати на роликах, їхати 11 кілометрів. Ну, немало, так скажемо. Але чому б і ні, правильно? Погода максимально непогана, в мене завжди все максимально, тому... Чому засмучуватися? Головне, що немає дощу, і це є головним. Повсон у мій вже на роботі. Сьогодні 7 травня, і сьогодні в Ванкувері проходить марафон. Прямо зараз, прямо в цю секунду. Проходить марафон, так, дуже-дуже якийсь популярний марафон. Не пам'ятаю, як називається, щось BMO, якось так. Не знаю, не буду нічого казати. Так що, можливо, ми трішки застанемо цей двіж, то покажу, як воно там все виглядає. Дороги перекриті, Попсон їхала на велосипеді, десь там її не пропускали, десь пропускали, коротше, все по-різному. Так що, погнали. Ось так марафон називається. Дорога перекрита на мосту. А я чим чекую? Трішки страхово з'їжджати з гірок, бо ноженята підзабули, як воно кататись на роликах. Тому по рівнині нормально, а от з гірок трішки стрьомно. Ролики всякі купили за 30 баксів. Їдуть швидко. Стан відмінний. Старій. Ось, наприклад, з такої гірки. Ну, типу, тут простору не так багато, тому я отак з'їжджаю. Перестрахувати себе і своє здоров'я, і інших людей. А ми вже майже в даунтауні.
що, друзі, я бачу, вам вже цікаво. Я перевзулась. Я зустрілась вже з цим чоловіком, який продавав великий. Що ви думаєте? Та-дам! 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 It's my new bike. Це новенький Giant. Giant. G-I-A-N-T. Не знаю, милю, що попало. Коротше, от. Англійська в мене до сих пір супер. Як хтось там казав, що рік проживаємо в Ірландії, а я до сих пір не знаю англійську. Так от, коротше, прошу кохати і завжди кохати новенький байк. От я можу сказати, що він новий. Сідушка мені взагалі не подобається. Коротше, трішки важкенький, але знаєте, за скільки я його купила? Не знаєте. Заторгувалась вікуська зі своєю єврейським корінням за 350 баксів. 350 баксів маємо новий велик. Тим паче в сезон, коли зараз максимально великий попит на велики і дуже складно знайти. Ось маємо такий велик. Я на ньому буду ганяти. Поїду в ліс за грибами. От сідушка мені це взагалі не подобається. Потрібно її зняти, нову купити, цю продати на маркетплейс. Коротше, що сказати, все новеньке, ви самі бачите. Ну от на ньому, я не знаю, може два рази катались і все. Модель ця стара, бюджетна, по-перше. По-перше, це модель бюджетна. По-друге, все нормас. Фірма присутня, все працює чітко, перекидки, все класно. Коротше, нормас. Мені подобається, ставлю за такі гроші, отак просто. Тому що за ці гроші я тільки бачила аїсти нові. Продаються такі, типу, фікси якісь. Все, що можна знайти за ці гроші. Так що, як для початку, непогано. Можливо, потім куплю якийсь собі трек, блін, за 3000 баксів. Але то потім. Пробочка із сьогоднішнього двіжа. Весь даунтаун стоїть. Пупсик тестує
New bike. Пупік, не палися. Їдь вже нормально, як людина. Ого. Капець, так прикольно скакає. Ну, а ти що думала, в мене все прикольно скакає. Нормас. Да. Капець, він пупсик, він зросту, як ти. Це якраз мій розмір. Ну так, на... Їх потрібно мастило залити. Мінерально. Тому що він стояв дуже давно і може... І вони погано тормозять. Ми заліємо потім. І вони погано, ну, тормозять. Ну, не то, що погано. От так от. Хорошо. Оцю сідушку... Викинуть. Прибрати. Це просто бюджетний велик. Він там коштує новий. 700 тисяч. Те, що ми бачили в магазині, це 700 за 800. Та ну, звичайно. Ну так. Оце такий прикольний. Видно, що він... Ну, новий. Почалось. Ну що, друзі. Якось так ми подумали. І придбали пупсику також велик. Також Giant. Сімейство Giantів. Пупсика просто чорний з зеленим. Ну, а в мене білий, синій, чорний. Так що зараз доліземо додому і покажемо більш детальний огляд. Пупсика велчик сторгувалися за 350. Так що ми ще ті торгаші. Чисто за два велика, цей новий, той вживаний. За два велика віддали 700 баксів. Я вважаю, нормас. Тим паче в сезон. Ех, друзі. Тепер ми з сімейством. Я вже казала, яке. Ой-ой-ой. Що скажеш? Поняли? Отак от, пішли пупсик. Пупсика квадрокоптер. Нарешті вона буде дуже-дуже сильно радіти. Ти будемо сильно, коли ти скажеш їздити. Ти бачиш, поїхали 300 метрів жити. 300 метрів. Від будинку, я кажу, того, мені все одно. У мене велик нормальний. Ого. А потім через 3 дні, кажеш, поїхали 500, а потім 700. І так, дотягнемо, можливо, до 5 кілометрів. 5 років. Пупсик, у мене ще той жартівник. Насправді... Ми ще купили собі компуктери. Велокомпуктери. Ага. Поїдемо казати далеко. Поїдемо. Ми обов'язково поїдемо в якийсь тур. Можливо, в нас з'явиться якась палатка. Капець, у нас в Україні два велика також. Але у нас два шосейних. У нас, до речі, в Україні також два велика, два шосейних. І одної той ж самої, так, і одної той самої фірми Between. А тут випало так, що ми купили однакові ці Giant. А, бачиш, у мене в Україні висока, а то висока. Так. Так, пупсон. Ви ж, напевно, скажете, що ж не так з цим червоним, так? Ну, ви розумієте, ну, червоний – це, ну, це не то, знаєте, це так ото, за хлібом з'їздить. Ну, так. Плюс ще червоний – ця жінка, яка нам його запропонувала. Ну, він не наш. Вона сказала, що за 50 баксів нам його віддасть, бо він їй все одно не потрібен. А потім сказала...
то не треба грошей, просто користуйтесь ним. А типу користуватись це все одно не наше. Ну так, звичайно. І щось зламається там або щось. Ну, звичайно. Це ставити, а це не цікаво. Краще купити собі свій і робити з ним, що хочеш. А то потім ще скажуть, що там десь пошкрябка, ну десь. Золоті слова. Все правильно попсик каже насправді, тому що... Ну, так, це чужа річ, не хочеться так нею користуватися. Попсик от буде їхати п'яна, впаде. Ну. Велик, покрутиться, ну блін. Обригає. Обригає, хоча він і так був обриганий. Що потім робити? Коротше, своє має бути своїм, правильно? Згодні? Щоб я не проти, щоб у нас була своя квартира, чисто гіпотетично, попсон. О, дивись, який мен на балконі, він стоїть. Я хочу ці зелені педалі, які ти показувала. Ого! Вже тепер, коли у Вані свій велик, то вона вже не проти замовляти по 15-20 баксів якісь педалі солішки і так далі. А коли я дивилась, то Аня так трішки засумнівалась. Я не проти того, що ти собі замовляла. Просто, ну, собі, а тепер просто я також собі хочу. Ну добре, тепер хоч можна замовляти тобі, собі вона і все буде. Нічого, до речі, нам посилочка з Аліхи прийшла, ми там замовляли до різних всяких ЛГБТ штучок. Так, дуже швидко прийшла, але не вся. Ну, так, не вся там ще прийде. Ну, тому що я ж не в одного продавця замовляла. Хто як відправляв? Ну, як не вона дуже швидко прийшла. Ну, так, тому що там було в оголошенні, що швидка доставка і безкоштовно. Так що, друзі, на вулиці весна, все чики-пики. Попсон нам наліворуч. От так от. Ось попсик вже на коні, як то кажуть. Каже, неймовірний велик. Супер найс. Nice. I'm very beautiful. It's very nice, як то кажуть всі, хто знають англійську. Так що... Побажайте нам тільки гарного. Що? Ти виглядаєш як монстр. Ти зараз будеш всіх тут рвати. Та ну так дуже класно, сексапільно. Дуже сексапільно виглядаєш. Та ну хай. Так ти ж одночасно і тими маєш тормозити. Оці передні, вони так. Ну, тому що ті трішки потрібно їх підкрутити, тому що там вони вже трішки підтерті. Ну так, натискай до повної, воно все одно ще треться там грубить. Так, ну давай, не видумуй там. Корчиш з себе псик-сапілку, так вже її тепер починаєш перебирати. Ну ладно. Так що... Бачили? Ми бачимо. Блін, за нами біжуть. Коротше, ми погнали. Ми зараз їдемо до наших хостів, в яких ми проживали, забрати листи, які їм прийшли, ну і взагалі запитати, як їм справи, і взагалі, що там, як там, так от. Попсик дуже щаслива. Каже, я літаю, як бомба-петарда. О! Попсик, тільки там потрібно тормознути трішки. Бо зараз був попсик, нема попсика. Собацюлі, капець, до нас підбіг мопс, як почав нас цьомати, облизувати. Отак грається до нас. Ну, він хотів з нами жити, бо бачив, що ми класні дівчатка. Скажи, Ань. Ой, та пупсик взагалі. Салатовий колір. Та ви що? Ой, яка гарна дівчина. На розхват. Ще й так стильно. В тебе що, карбонова рама? О, зараз на тебе ворона нападе, бо ти так блискуче блистиш. Блискавкою. Ну все, отак от бачите. І сидіння для попочки. Все як потрібно, так м'якеньке, як моя грушка любить, скажи. Та хай так, каже хай. А ми тут прості люди. На квадроциклі, так. Акумулятор, це
Он квадроциклист спереди їде. Нічого собі. А є ж таке. Я бачила, тільки не занадто великі колеса, але ну, може так 20 дюймів. Ой, дюймів, сантиметрів. Чи як воно там? Діаметр. 20 сантиметрів. Чи як там? Ну ви зрозуміли, так? Коротше, ми поїхали, а що робити? Прийшла мені з Аліекспрес посилочка. Я там замовляла різні гейські штуки. Зараз покажемо, що там. Бачите? Іменні гейські штуки. Сама ще толком не знаю, бо я на Аліекспресі дуже багато чого замовила. Щось там болтихається. Важка. Так, я навіть не знаю, що там може бути. Важке. А, ну я... Я там замовляла. Дивимося. Вау! А що це? Телус ТВ. Це взагалі-то прийшов з Телуса, а не з Аліекспрес. Ми ж телебачення собі підключали. О май гад! А нас воно прийшло нам? У нас же там і так телек працює. Це, мабуть, це оце приставка, типу. Капець. Нічого собі. Ми ж думали, це з Амазон. Блін, я думала, це з Аліхи. Ой, з Аліекспрес. Капець! А, і там пультик. Інший не такий буде. Хоча цим доведеться вмикати телевізор. Краще б Apple TV прислали. Apple TV, так. Да. Безкоштовно, так? Ну, ми ж платимо за контракт, будемо там. Все одно все входить в вартість. Пультик гарненький. Той пульт я вчора помила. Батарейки. Можливо, так, як старинку. Ні. О, ну пульт гарний. О, пульт гарний. Мені подобається, що там відразу YouTube натиснути, Netflix. Угу, тут немає YouTube. А, Netflix. Prime Video, тільки Amazon і Netflix. А. Ось апс. Ось такі справи маємо, люди. Батарейки. Батарейки поклали, молодці тіктоковці. Так, назад в плівочку, щоб нічого не запилилось. Може, нам там якісь подаруночки? Капець, я вже думала, взагалі ж ти мій ЛГБТ-шні штуки. Так, тут у нас блочок. Коротше, блок. І новий HDMI. Ти за чого, мабуть, треба підключати? Прикольно, скажи. Угу. Дивно, чому тут такої штуки немає? Ну, мабуть, собі не підключала, в неї кабельне. А кабель не працює? Ну, так. Ну, а що безкоштовно? Ні, мабуть, в неї проплачено. А що воно до сих пір працює? Ну, мабуть, там до якогось кінця місяця, може, в неї проплачено, то... Ось такі справи, друзі. Зараз ми варимо спагетоси і їмо з морепродуктами. Так що, вам приємного апетиту, а ми поїмо, да, пупсик? Якась таку штучку принесла додому. До речі, потрібно ж, блін. Квіточку пересадити треба. Щось воно так росте швидко, воно ще менше було. Ти не здавалось? Ні, листочки піднялись просто вгору. Що не знаю? Ніфіга собі. Знаєш,
Ну що, друзі, як бачите, у нас дуже-дуже-дуже прекрасний дінер. Як то кажуть, не перевершено. Морепродуктички. Спагетоси італійські. О, попсіка, чого ти сьогодні менше, ніж мені насипала? Бо я ж Макдональдсі. А, точно. Наша квіточка, до речі. Угу. Ей, пахне йок, а пахне йок. Немов медок. Можна мені водички подати? Дякую, у нас там цілий склад води. Дякую. Смачно нам,